Доброго ранку, друзі. У нас сьогодні млинці з кабачків. Щоб не було багато олії, я змащую. Так, тепер ось така у нас млинці, кабачки на бленд, зблендерила цибульку. Накрила кришкою, щоб вони зверх затягнулися, тому що вони погано перевертаються, коли верх не затягнений. Ось в такому стані ми попробуємо його перевернути. Ось бачите, він раз перевертається.